прем'єра не лише в нашій програмі, а мені здається, навіть в усій Україні на жодному телеканалі, правильно, ще не показували цей мультфільм про Різдво з серії «Духовне намиство». І нас тут в студії, як ви зрозуміли, вже є люди, які якраз створювали цей мультфільм, долучилися до повного такого озвучення, до того, що вони надихали також на створення різних елементів. До нас в гості завітали отець Андрій Стадницький, координатор цього проекту, та Вікторія Зенюк, яка озвучила цей мультфільм. Доброго ранку. Отже, розкажіть, це такий ось один лише із серії мультфільмів про свята, так? Розкажіть, що це взагалі за така ідея цього проекту? Ідея виникла давно з серії «Духовне намисто», бо створювалися мультфільми про храми. Такі відомі храми, які є і відпустовими місцями, і разом з тими значними храмами в Україні. А відтак ідея пішла далі, ми вирішили зробити про всі найбільші християнські свята мультфільми, і спільно з студією «Артвідео» ми почали створювати ті серії. Це перша серія, яка побачила світ так через телебачення, бо вже в Ютубі можна знайти ще 3 серії цього мультфільму, і помалесенько робляться наступні. Має бути 13 серій з тої серії «Християнські свята». А які ще будуть ці свята входити? Є 12 найбільших свят і плюс Воскресіння Христове. Угу. Тобто, ну, починали ми там Різдво, звичайно, є вже зіснання Святого Духа, Різдво Пресвятої Богородиці, і зараз вони далі йдуть і Воскресіння готується, якраз корекцію вносимо туди. Тобто, швидко вони будуть показуватися в Ютубі, і можна буде їх переглядати так само на Ютуб-каналі Катехетичної комісії. Віка, ти озвучила цей мультфільм. Розкажи, як сталося так, що що саме твій голос став голосом духовного намиста? Чи це був якийсь кастинг? Чи просто так трапилося, що тобі запропонували, ти опинилася в відповідний час в відповідному місці? Ділися з нами. Таємниці. На початку я дізналася, що займаються таким проектом, і один із варіантів був взяти мій голос. Ну, ми пішли, попробували, там було, я не знаю, ще пару різних дівчаток. Але... Тобто кастинг був такий? Так. І в кінцевому результаті вирішили, що, напевно, мені підходить найбільше, і тому я озвучила цю серію мультфільмів. А ти загалом багато вже мультфільмів в «Духовному намисті» озвучила, так? Це не є один із перших? Ну, немало, це не перший. Угу. І як тобі взагалі ось така роль людини, яка озвучує мультфільм? Це дуже відповідально? Ти хвилюєшся, коли озвучуєш, чи ти вже так спокійно? Як налаштовуєш себе взагалі? Ну, на початку було так, що у мене було така, я не знаю, страх, що може піти щось не так, але з часом я до цього звикла, і мені приносить це насолоду. І гордість за те, що я маю таку можливість приймати в такому проєкті участь. Якось тренуєш дикцію? Співаю, і це мені допомогло. Це від природи, каже Анта. Це все дикція від природи. А де ви записуєте? Я знаю, що ви спеціально в Київ їздите, так? Для того, щоб записати. Так, записувати нам допомагав продюсер в студії. Ну, продюсер Ігор Добрянський. Ми записувались в його студії. Це з гурту Ван Гог, так? Так. Угу. І саме він допоміг так правильно мені записати цей голос. Він дуже підтримував в процесі. Мені цікаво, як створюється загалом сценарій мультфільму, тому що такий дуже цікавий сюжет зазвичай. Ви, як отець, допомагаєте правильно, щоб так всі події відповідали дійсності? Я насправді намагаюся так дорости до дитини, щоб зрозуміти, що часом, ви самі, напевно, хто переглядали мультфільм, бачили, що дуже багато є таких, гумористичних моментів. І тому баланс такий намагаємося шукати між тим, щоб справді розповісти про свято, разом з тим, щоб не було нудно і щоб не було надто навантажливо, але разом з тим, щоб і було сутісні речі там показані. Звичайно, що може там хтось мати якісь заперечення щодо того, але беремо на себе відповідальність за те, щоб справді дітям було цікаво. Звичайно, пишеться сценарій, дається мені на корекцію, щоб я міг там вставити якісь додаткові речі, які я побачив, що не вклалися в сценарій, і разом з тим підкоригувати щось. Пізніше, знову ж таки, на стадії, вже коли мультфільм готовий, ще корекція вноситься, бо художник міг там додати щось, що я маю заперечення проти того. І тому, насправді, то така є, ніби багато роботи є над тим, щоб створити той мультфільм. Андрію, розкажіть трішки більше про команду, яка працює над створенням
Насправді я з ними контактуюся більше через інтернет. Mm-hmm. Чесно кажучи, бачуся тільки сценаристом. Так, 21 століття. Так, дуже багато йде телефонних розмов, дуже багато є переписок по інтернету. І тому так Андрій Гурняк, останньо з ним спілкувався по новій серії «Воскресіння». Дуже кваліфікований чоловік, який гарно працює. Те, що я почув по голосу, бо так навіть mm-hmm. його не побачив. Також сценарист Тарас Мікітчак, дуже гарно, він молодець. Такі багато перечитує літератури перед тим, як створити оцей сценарій. І завжди намагається, щоб серія від серії мала якусь таку родзинку, щоб можна було також цікаво її показати. Як ви думаєте, чому такі мультфільми є важливими? Чому важливо випускати щось, що несе цінності, а не просто розваги? Ну, бо дуже багато є таких, які створюються там заради фінансових якихось там, не знаю. Заради ха-ха-ха. Ну, не зовсім, бо дивишся, коли створюється велика якась там прем'єра нового мультфільму, разом з тим дуже багато сувенірної продукції йде разом з тим. Тобто розуміється, що це цілий бізнес-план. Та. Але коли йде мова про те, щоб навантажити добрими якимись такими речами, то насправді не є так багато мультфільмів. І тому я дякую пану Едуарду Занюку, який так, якби, дуже запалюю ідеєю того, щоб створювати такі нові мультфільми, які несуть разом з тим, що є і позитив, разом з тим є і дуже багато таких справді християнських цінностей, які всім нам притаманні, бо ми всі чуємося приналежними до християнства. До речі, вже якщо ми почали говорити про християнство, вже зовсім скоро Україна відзначатиме за українським календарем власне велике християнське свято Різдво. Розкажи, Вікторія, як ти готуєшся до Різдва, чи допомагаєш готувати страви на завтрашній святвечір? Дома ми приймаємо це свято як за належне і збираємося всією родиною за столом у бабусі. Тому, напевно, що завтра проведу час з нею, поможу їй все підготувати. До речі, отже, як готуватися от людині духовно, тобто ми маємо ще так сьогодні, завтра, потім вже Різдво. Що порадити людям, як себе налаштувати до цього свята, що воно справді несе для кожної людини? Вранці подивитись духовний намист. Бачите, я так недавно в Фейсбуці побачив один пост, священик тримав в руках шопку дерев'яну. І там були фігурки, які притаманні ті. І отець, цікаво, він забрав звідти постать Ісуса і казав, подивіться, чого не вистачає. І каже, і бачите, та шопка без Ісуса, вона є пуста. Часом буває, що в нашому суспільстві дуже багато акценту робиться на багато речей, які є другорядні, на дерево, на вигляд гарний, та, але забувається, що всередині, як там немає Христа, тоді все свято, воно десь рушиться. То десь подібно. От готуючись до Різдва, важливо, крім 12 страв, не забути про те, що центром Різдва то є літургія, до якої маємо знайти час прийти. То є неділя, то є завжди вихідний день, навіть якщо в неділю не випадає. Тобто літургія мусить бути центром. Разом з тим, готуючись, ми свого роду ніби приготовляємо своє серце як ясла, в яке би мав лягти, умовно кажучи, Христос новонароджений. І тому завжди радять, щоб ми могли собі також перед святом Різдва приступити до сповіді, щоб своє серце очистити і зробити його такими яслами, на яких би міг Христос спочити, коли ми в літургію Різдва приходимо до причастя. Це є зміст, це основне. Те, що є довкола, дуже часто якраз воно може відволікти нас. Або стати якоюсь такою, як сказати, от як часом за кордоном вже бачимо. Є Різдво, але без самого учасника, ну, без центральної фігури, без Христа. І тому важливо нам, принаймні, старатися цього не забути, що центральною подією Різдва є Ісус. Не просто Різдво, а Різдво Ісуса Христа. Тому оцього не забуваємо. Дуже вам дякуємо за розмову, за те, що сьогодні завітали, за мультфільм. Насправді дуже хороший, який справді несе цінності і вчить наших дітей дуже таким хорошим речам, на відміну від того такого зусилля мультфільмів, які зовсім нічого в собі не несуть. Тому я от раджу кожній мамі, кожному татові показувати дитинці от саме мультфільми із духовного намиста.